Фейк чи реальна загроза? Науковці в очікуванні нової пандемії, а люди – нових обмежень. Про загадкову хворобу X заговорили на економічному форумі в Давосі. Щоправда, про яку саме пошесть йдеться і коли на неї чекати – не уточнили. А в Україні, зокрема, це викликало хвилю жвавих обговорень, а в декого і побоювань. Чи готується до потенційної пандемії в Миколаєві, знає Марина Михайловська. 40, 65. Волонтери готуються до чергової роздачі гуманітарної допомоги. А вони видають харчові і гігієнічні набори найбільш незахищеним категоріям в самому Миколаєві і возять в прифронтові населені пункти. Щодня пропускають по декілька сотень людей. Якщо у нас відвідувачі приходять до нашого волонтерського центру на отримання якоїсь допомоги без масочок, то ми радимо одягати, ну якщо дуже багатий наплив, ну 1% приходить з масками. Тобто іншим ми видаємо абсолютно безкоштовно. Про правила, які можуть зберегти комусь здоров'я або навіть життя, в цьому волонтерському центрі не забувають. Пані Міла переконана, особливо це актуально в розпал сезонних хвороб. Крім того, жінка не забуває про вакцинацію. Зараз вже має 4 щеплення від ковіду. Я вакцинувалась і вся наша, ну моя сім'я також була вакцинована. Для мене це свого роду захист, бо мені не можна взагалі хворіти якимись там простудними, застудними навіть захворюваннями, то я прислуховуюсь до порад лікарів. З початком повномасштабного вторгнення тема ковіду поступово зникла з інформаційного поля в Україні. Щоправда, пандемію коронавірусу ВОЗ скасувала лише торік, але вже у світі заговорили про нову, потенційну, від можливої хвороби, яка поки має умовну назву X. Ми маємо переліки з близько 150 різних вірусів, які можуть призвести до такого захворювання, ставши їх збудником. Але який саме із цих, або, можливо, інших збудників до цього призведе, не знаємо. Ми поцікавилися у жителів Миколаєва. Чи знають вони про нову загрозу і чи готуються до нової пандемії? Чули тільки по телевізору і то скось. Так що нічого страшного, як чорт малює. Все буде хорошо. Люди адаптувалися, вони десятками тисяч хвороб таких інфекційних переносять, і воно потім організм привикає. Вживати вітаміни, щось таке, кажуть, є народні засоби, цибуля, чесник, чи щось іще приймати, воно вбиває, але не знаю, правда це чи ні. Багато держав до можливої нової пандемії планують провести масштабну підготовку, в тому числі систем охорони здоров'я. Потрібно сісти, переглянути готовність і заключити нову пандемічну угоду. Ми розраховуємо, що вже на 77-й асамблеї Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка відбудеться наприкінці травня, потенційно може бути розглянута і проголосована нова пандемічна угода, яка врегулює механізми, як працювати, коли виникне потенційна пандемія. Вказівок готуватися до нової ймовірної пандемії поки не отримували, пояснюють нам в одному з миколаївських центрів первинно-медико-санітарної допомоги. Але досвід ковідних років не минув дарма. Ми вже знаємо, до чого нам готуватися, як себе вести, і наші пацієнти також знають про те, що потрібно носити маски, дотримуватися санепідрежиму. Лікарі також знають, що робити згідно інфекційного контролю. При цьому лікарі нагадують миколаївцям про щеплення від ковіду. Вакцин, кажуть, достатньо. Більшість пацієнтів є, які мають вакцинацію, вони переносять зовсім в легких формах, а буває, що і безсимптомно. Тож сьогодні, кажуть лікарі, боятися хвороби X не варто, а от берегти здоров'я та дослухатися до порад медиків потрібно. Марина Михайловська, Ніна Коломієць, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».